20-му році я прийшов в військкомат, кажу, все, я втомився ховатися. Військкомат каже, все, на тобі документи, список збираєш, приходиш, ми тебе відправляємо. Зайняло мені це десь буквально 6-7 днів, я зібрав документи. Приходжу в військкомат, мотивований, все. Каже, ну все, молодець, о 8-й годині ранку в тебе виїзд. Приїдеш, по ось собі номер, позвониш, тебе зустрінуть. Приїжджаю, нікого нема. Я стою на зупинці, автобус висадив. Добре, що були військові. Кажу, хлопці, скажіть мені, де бригада? Вони ж по формі, а я по цивільному. Мене одразу, ти куди? Кажу, у вас буду контракт підписувати. Ти серйозно? Кажу, так. Вони там позвонили, прийшли, мене забрали. Прийшов, стою під кабінетом, віддав документи, стою, жду. Думаю, а куди я хочу? Куди я хочу? В який рід військ? Думаю, не на піду, тоді фігура дозволяла, здоров'я дозволяла. Думаю, піду десь якусь розвідку, щось мені так мотивувало, ці всі фільми. Добре, подав документи, нічого не сказав. Виходить якийсь дядько, каже, пішли за мною. Пішли. Читаю, 3-й танковий батальйон. Я поняв, походу, я буду танкістом. Перший тиждень я в парк не ходив до техніки. Уборки, поправляння, ну, як обичний солдат. Нарешті мене відправили в парк. Всі йдуть, і я йду. Приходжу я в парк, бачу вживу нарешті танк. Я до свого побратима, на той час він був головний сержант роти, кажу, закинь мене в танк, кажу, покажи, що, як. Мені ж не сказали нічого, не трогай. Я почав клацати, воно щось там почало гудіти, пищати, шевелитися. Я випригнув на емоціях. В сторонці став, подивився, але потроху почав вникати. Хлопці, там, іди те відкрути. Що відкрути? Як його крутити? Добре, показали, все. От коли вже попав на фах, поміняв уявлення, що таке танкіст. Бо я думав, ну це що, сів, поїхав, покатався, постріляв. Ну коли я відчув, що таке перший постріл. Вогонь, вогонь. Ці емоції просто не передати. Невеличкий прикол. Інструктора кажуть, ось у вас зараз штатна стрільба, дивіться, що може бути. І достають телефон і починають показувати фото хлопців, які теж перший раз там стріляли, той носа розбив, той брив розсік. Мені кажуть, заряджай. Я заряджаю, і мене починає трусити. Що мені робити? Думаю, ладно, я зараз наведуся, закрию очі і сильно, дуже сильно прижмуся. У мене машини не було, там, цього, мопеда не було, я велосипед, це вся моя техніка. От коли почав крутити, вникати, там, в моторне відділення поліз, вже почав мати якесь, я не що таке техніка. Навірно, я танк знаю на відсотків 70-80 вже. Ось те, що було раніше на початку, зараз це вже зовсім по-другому. Я вже, можна сказати, реально з танком на ти. Молоді приходять, якщо він там, вибачте, в 16-17 році він був танкістом, то, понятно, ми вже трошки на нього розчитуємо. А якщо приходять зовсім молоді хлопці, от як на даний час у нас прийшов хлопчина, 19 років на контракт, він на танк дивиться, в нього очі, і самі починаємо йому допомагати, там, залазь, пробуй, він катається, він все пробує. Якщо, звісно, приходить, наприклад, навідник, да, зараз трошки важко дати йому постріляти, нормально, щоб він відчув. Ну він там перші 2-3 постріла робить, і він вже бачить, він сам вже загорається. Навідник, він трохи, якщо вже знає свою роботу, він вже починає трохи вчити командира. Там, а як то робити, а як все. Командир в цей час, йому треба механіку вчити. От я зараз, наприклад, я знаю навідника, знаю командира, я то стараюся зараз вникати в механіку, тому що ну, я ніколи не сидів за рулем, а речаги це тим більше. Стараюся танк знати на всі 100%. Час армія – це сім'я.
Ти виконуєш поставлені задачі разом. Молоді хлопці, ти їх вчиш. Ти віддаєш свій рівень знань, і тобі це допомагає і мотивує далі це продовжувати. Тобто ти розумієш, що ти зараз себе проявиш, в тебе буде якийсь кар'єрний ріст. Кар'єрний ріст – це вже більше відповідальності, більше ти вже будеш викладатися сам. Я закінчив фах, я поїхав у ООС, я був у ООСі. Да, у нас була друга лінія фронту, недалеко село розстріляли, і в нас була бойова тривога. Я не скажу, що я прям розумів, що таке, що зараз війна йде. Я вже трохи тоді зрозумів, що треба зараз буде стріляти, треба буде щось думати. Саму війну я вже відчув, напевно, в 22-му році, коли 23-го числа тебе пів 12-ї ночі піднімають, ти не розумієш, що проїсходить, куди ти їдеш. Зайняли позиції, переночували. Це віддільна історія, як це було ночувати в холоді. 25-го я вже перший бій вів. 8-9 ранку, тривога, йде колона російська. Трохи був ще тоді страх, тому що це не просто постріл в ціль, мішень, а це іменно ти стріляєш в живу техніку. Допомогло, що ми їх не бачили. Їхала колона, вона їхала за лісопосадкою. Ми бачили дим, силуети, і в них стріляли. Ми зробили десь до 10 пострілів. Буквально через годину, коли перший раз біля нас прилетів артилерійський постріл, нас почали покривати, я відчув, що це вже війна в країні. Дуже велика вдячність командуванню. Все було настільки чітко. Твоє діє – це просто приїхати, ти вже починаєш екіпажем працювати. Дуже велика нам допомога була з місцевим населенням. Нас кормили, навіть коректували, де стоять російські загарбники. Для мене не один із самих трогательних моментів в війні. Прийшла жіночка років 67. Вона їй дійшла. Вона просто сказала: хлопці, скажіть просто час, коли ви будете стріляти по мені. Я десь сховаюся в погрів, все кажу, бо біля мене стоїть типа танка, але не танка, а дуло длінне. Ми поняли, що це Саушка стоїть. І каже, просто з мого городу біля моєї хати стріляє по вам. Місцеві розуміли, що от ми заїхали, що треба просто робити евакуацію. Брали тільки саме нікого. Вони кажуть, ми знаємо, що ви відстоїте. Ми так просто, щоб вам не заважати. І це теж вдохновляло дуже сильно. Якщо Марія Іванова, ви ще живі, дякую вам за все. Беларуська Марія Івановна її прозвали, вона буде бачити це, вона пойме. Це була жіночка років 50-55, ми жили прямо на танку. Ми спали в люках, закутані в спальники. Де мої танкістики? Я вам супчика принесла. 7 ранку, кожного дня у нас було 3 півлітрові баночки гарячого супу і постійно різного. Була теж жіночка, яка приносила їсти. Ми дізналися, що це мати 5 дітей, яка ділила половину дітям, половину нам. Ну, слава Богу, ми вже здружилися з теробороною Чернігова, і ми вже просто, що нам волонтери давали, ми вже починали половину їй, половину нам. Я в школі найбільше, що я не любив, це географія урок. От, ну, я просто не любив її. Стояли ми на позиції, нам приходить команда. Виїжджайте на рубіж, іде на вас прямує колона техніки. А це іменно рубіж, за який мій танчик відповідав. Слабо нам сказали, що було 3 бехи і 1 танчик. Ми розуміли, що ну зараз знайдемо місце хороше. Баль-паль, і поїдемо обратно, поп'ємо кави. Ми виїжджаємо, я запускаю систему. І в мене одна з головних проблем. Я не можу заміряти дальність. Тільки в ручному режимі накручувати. Добре, що дозволила обстановка вилізти з люків з командиром. Ми давай думати, як її дальність вмірити. Я не знаю, чесно, як воно дійшло до мене. І я просто споминаю географію, десь мені десь колись відкалося, що в місті між стовбами електричними 50 метрів. І я розумію, що в мене пряма дорога, і вони десь оттуда будуть вискакувати. І я починаю считати стовби. Я до командира кажу, я знаю, як я буду стріляти. Я починаю одразу накручувати вручну. Кажу, зараз я перший постріл зроблю, а там уже буду підкоректовуватися. Да, я тільки в Чернігові не стояв. Саме довше я стояв, це район Новоселівки за епіцентром. Тільки в мене епіцентр, виходить, був по праву руку. Круг, і за кругом ми стояли. Знаменитий підбитий російський танчик для Чернігова, це як на пам'ятник. Я виманив його. У нас стояло 4 танка. Ми стояли на рубежі, тому що командування сказало, вони будуть цих по цим вулицям іти. І ми кожен катанчик взяв по собі по вулиці. І така вуличка, пряма-пряма, і ззаді ліс.
Чи в нас з рацією щось було, чи в нас просто ми не почули, тому що воно все гуде. Це. І в нас просто кажуть, відкат, відкат, ви йдете в кольцо. Ми ж оп-оп, на розворот і на всіх парах. Я цього не бачив, це вже слова того хлопчини, хто підбив, він каже, я просто викачуюсь і бачу, що він вас просто вже готовий зустрічати. Тобто пушка наведена на нас. Як так вийшло, що ми проскочили? Я не знаю. Ну, дякую механіку, дякую командиру. Ми просто на сьомій передачі просто пролетіли. Він, понятно, що він між домами пролетіли, все, він потеряв ціль. І в цей момент наш танчик відпрацьовує по ньому. Ми не знали, що там, оказується, що там командир і навідник був живі. Вони випригнули і втекли. З часом, ну, це буквально в той же день, до вечора хлопці взяли їх в полон. І саме смішне, що на це оказався комбат батальйона. Це командир батальйона. Людину взяли в полон офіцера з дуже великою пачкою документів. Чернігів наживо. Поїхали на зачистку окраїн Чернігова, ближайші села. Ну, понятно, що почали спілкуватися з місцевими. І був там такий хлопчина, який сказав, що в районі Городні, вони, коли вже відступали орки, насчитали 6,5 тисяч бронірованої техніки. Тобто совідношення, я думаю, було дуже. Нас, не буду називати кількість, ну невелика, і в них 6,5 тисяч. Чесно, для мене, мабуть, мотивація, що саме більше було, це місцеві жителі. Якщо б не вони, у нас є тил місцевих, які в будь-який момент принесуть гарячі води, щоб ноги помити, які в будь-який момент принесуть павербанк, щоб не міг телефон зарядити, поїсти принесуть, ще якісь новини розкажуть, там, що вони там, ой, у мене там сестра в окупації, якось там зв'язуємося. Тож тут давало дуже сильно інформацію. Плюс ми розуміли, що якщо, дай Бог, ми відійдемо, все. Це буде край і будуть вже дуже сильно запеклі бої за місто. Як для мене, як для танкіста, і багато хто танкістів підтвердить, як ти в полі десь в лісі б'єшся в бою, легше, ніж ти коли йде бій в місті. В місті ще залишилось дуже багато людей. Дуже велика заслуга наших хлопців, тому що ми просто не дали їм зайти в місто. Любий їхній штурм ми відбивали моментально. Я скажу от по своїй роті, то, що я бачу, самий довший бій, який ми з ними вели, ну, з годину. Підбиваємо їхній там чи танчик, чи беху, вони кинули, розвернулися і уїхали. Тобто вони не йшли так прям, щоб от ми там потеряємо половину, але ми підемо. Ні, один нам хватало, там, грубо сказати, 2-3 техніки підбити, і колона просто на розворот і на всіх парах на це. А там уже робота артилерії. Нам сказали, все, продвигайтесь далі. На зачистки з нами йде наша піхота, наш і тероборона, за що теж хлопцям велика вдячність. Ми зачистили Чернігівську область, оці ближайші села, це для мене самий емоціональний такий вплив був, що бувало, навіть приходилось успокоїтельне пити. Зачищати їхали по походному. Тобто командир зверху, я зверху, і ти бачиш, як ці люди вибігають, ці сльози. Дякую, ще бій не закінчився, це тільки приходять. Ви потім прийдете, потім. Це ще перший захід, напевно, да. Ще будемо ще виходити, заходити. Ще ми зробили в одному населеному пункті зупинку, все село збіглося. Діти оці по 2-3 рочки біжають. Підбігає хлопчина 5 років. Я щось сижу, дуже сильно замерз і питаюся зігрітися, сижу на криші МТО. А він підбігає, каже, дядя, каже, що тобі? А є конфета. Звідки в мене той батончик валявся, я не знаю. Це дитина 5 років. Він підбігає і він починає цей батончик ламати і ділитися зі всіма. Я отак осів просто, і в мене от механік бачив, у мене просто стікли отак сльози. Чернігівська область ми зачистили, все, ешелон, танки на ешелон і на Донеччину, Лисичанськ. Нам показали точки, де що, куди ми будемо працювати, куди ми їдемо. Ми їхали, чесно, от я теж такий і цікавий момент, і смішний. Ми їдемо вже на рубіж свій колоною, своєю ротою їдемо. Я просто в приціл бачу фєєрвєрк.
Я до командира танка розвертаюсь, а що це таке? Я перший раз в житті побачив фосфор. Ну, хорошо, вдалі. Переночували ніч на позиціях і нам сказали переміщатися. Переміщення в основному ми там робили потемки. Мій танчик замикав колону, тобто я крайній був. Хлопці вже заїхали, ми заїжджаємо в посадку з піхотою, зі всім. І нам кажуть, типу, стаємо тут, екіпажі, і маскуєтесь. Ой. І нас починає інтенсивно обстрілювати арта. Щоб ви розуміли, це десь з пів 12-ї ночі до 5-ї ранку. Нас криє арта, нас просто касети лягають. Перша міна. І мені, спасіба Господу, щелоч попало в задницю. Криків я ніяких не подав. Ну, прилетіло, побачив ков, все, впав і поповз. І мій командир кричає, типу, питає, що з екіпажем, тому що він біля машини був, а ми з механіками. Вітя каже, зі мною все хорошо. Я кажу, Вікторович, зі мною теж хорошо, тільки в задницю прилетіло. Це така скорость почала, він просто за аптечку біжить до мене. Каже, ти кров бачиш? Каже, ну там якась капля є. А рядом танчик сусідній, вони починають просто угорати. Сміятися, ми починаємо самі сміятися, а в цей момент нас обстрілюють. Я кажу, Вікторович, ніякої аптечки не треба, все добре, я ногу чувствую. Так пече трохи. Відповзли до сусіднього танчика, один момент прикрий був. Все, ми витримали, тобто нікого ніхто не пострадався. І остання касета цепляємо у механіка. Дробь така мелка, хто буде, може знати, примірно по розмірам, як пулька від воздушки. Тому що йому потім осколок цей подарили на пам'ять. Прилітає в лопатку. Паніка була, ну ми швидко. Ми під танчиком, екіпаж танка в танчику. Ми кричимо «аптечка», накладаємо першу допомогу і на евакуацію. А самі з командиром в танчик, до свого вже. Слава Богу, це вже прекратилося. Обстріли прекратилися, вони чи не досягли свого, чи в них снаряди закінчились. Просто все, почало світати, розсвіло, і вони все, вони прекратили по нам стріляти. Ну, а ми до вечора просто переводили дихання. Білогорівка, Луганщина. Танки працюють в двох варіантах. Або ми стріляємо з закритих позицій, як артилерія, по координатам, либо ми виїжджаємо напряму наводку. Тобто ми, грубо сказати, ворога бачимо в приціл. І поставлена задача була хлопцям. Майже в тил до орків заїхали на позиції. Ну, вовремя розвернулися, все. Ми тоді працювали, якщо не помиляюсь, що дешеве. Вечір командир роти каже, типу, треба завтра в тому же напрямку, треба знову виїхати. Хто поїде? Три екіпажа, типу, хто один должен поїхати? Я розумію, що хлопці сьогодні були, один екіпаж, і другий екіпаж теж там був. Ми ще не були. Я дуже сильно був уверен в своєму командирі і в своєму механіці. Тобто я знав, з ними я на край світу піду. І ми просимо, ми так повертаємо голову з механіком до командира і показуємо. Командир роти поїхав до десантури, побачив поставлену задачу, приїхав до нас, і ми майже 3 години розбирали іменно, що ми повинні робити, куди ми повинні заїхати, де в нас відкат. На 60% я розумів, що я повинен робити. Що я повинен виїхати, в ту сторону дими кинути, задимити і починати працювати. Ну, хорошо, це ж танки все. Це ж машина. Дистанція в мене, ну я стріляв прямим пострілом без заміра, ну менше 500 метрів. І тут в один прекрасний момент в мене клинить гармату. У командира клинить його кулемет, і остається у нас просто мій кулемет і 5 коробів. Нам потрібно було інтенсивно стріляти, не давати піхоті вилізти з закопів. Ну, пулемет має гарний свойств, він швидко закінчується. Механік бачив, що з окопа по ньому кидає російський солдат гранату. Віктор, дай мені команду вперед, я хочу цього гада задавити. І тут ми чуємо в рацію команду. Дави. Хай трошки газу дасть. Давай газу. І... Давайте, хлопці. Тоді в мене перша контузія произошла з точки перестою прилетів міномет. Ми пішли до медика, він нам каже, давай, тебе точно явно признаки контузії, давай, зараз тобі укол і на госпіталь. Кажу, ні, укол, кажу, я пішов посплю. А в нас, виходить, так співпала наша хата, а сусідня хата десантура ця, що з якою ми. І тут просто, ну вони приходять, хлопці, каже, ви? І отой, що вчора працював. От якщо ви з нами до кінця, ми з вами куди угодно. Ну так ми промотивали десантуру.
всіх хлопців, от які, з якими я спілкуюся, ми всі майже бойові. У кожного є що розказати, в кожного були свої емоції, свої якісь страхи, свої якісь там смішні моменти в бою. От буває навіть таке, якщо є можливість, от там якесь свято, там ми оце збираємося. Ну я не знаю, як ми, якщо ми також збираємося в цивільному житті, то ми не будемо говорити, ой, яка гарна погода, ми будемо ці емоції згадувати. У нас одні розговори, танки. Закінчиться війна, вона закінчиться з нашою перемогою. От ми, в будь-якому випадку, ми будемо збиратися, і я впевнений, що дуже довгий час у нас буде знову розмова тільки про наші бої, де ми були. Наша бригада першого танку – це еліта танкових військ. Не знаю, наскільки правда, чесно. Для мене це була мотивація. Під час війни, що казали, що це улюблена бригада Залужного. Чесно, я коли не знаю, наскільки це правда, чесно. Ну, для мене якось це стало, сам Залужний за нас масу тягне. Все, треба. Комбат – це мій бивший ротний, з яким я пройшов Чернігів, з яким я прийшов Лисичанськ, багато де я з ним був. Це для мене, як би так правильно сказати, стимул, мій кумір. Тому що людина ніколи не давала задню. Людина завжди. Ми в боях, він з нами. Він в нас в командуванні, він мене буде вести в бой, мені набагато проще буде. Тому що я знаю, що від нього очікувати і що він може показати. Якщо треба закриті позиції, він відкоректурує все. Якщо треба пряма наводка, він теж допоможе, підскаже, розкаже. Ніколи не були позаду, ми завжди впереді. Ми, де треба, як би так культурно сказати, де треба повоювати, побути в інтенсивних боях, ми там є. Де треба понасипати і постріляти, ми теж там є. Ми всюди були майже. Наша бригада першого окремого танку, ми були навіть на всіх напрямках, яких де прийде зараз війна. Ми інтенсивні в закритих позиціях. Тобто нас не пускають там по 500-600 метрів зараз. Ні, надо, якщо треба, ми поїдемо, попрацюємо. Дуже сильно треба поповнення, щоб хлопці йшли. Ми всі люди, ми втомлюємося. Коли ми виїжджаємо і постійно працюємо, і ми розуміємо, що нам немає заміни. Що буде, ну, от, я сьогодні відпрацював, я завтра відпрацював, я місяць працюю. Воно важко морально. А коли в тебе є напарники, а коли не один, там два, що ви там міняєтесь через день, а коли є рота і ви можете якось поділитися обов'язками і їдете, працюєте. Чекаю дуже сильно на перемогу, що вона все це закінчиться, тому що трошки маю для цього мотивацію іншу. Дякую своїй дружині, плануємо дитину, вона казала, ні, під час війни дитини не буде. Війна закінчиться, бо тоді буде. Тому вона, це для мене найвеликий стимул – іти до перемоги і робити це все.